До Кам'янець-Подільського військового ліцею із посиленої фізичної підготовки цьогоріч вперше вступили дівчата. Вони на рівні із хлопцями долають складнощі військового вишколу на полігоні, на плацу і у вивченні шкільної програми. Про будні ліцеїстів розкаже Марічка Золота. Злот, друго, слава Україні! Щоденні уроки з вивчення програми 9-11 класів, посилена фізична та військова підготовка. За таким розкладом щодня навчаються понад 400 ліцеїстів Кам'янець-Подільського військового закладу. Цьогоріч вступили і дівчата. Перше, дівчат набрали цього року. Маємо 5% дівчат. Цього року поки що дівчата тільки ті, які проживають в місті Кам'янець-Подільський. Вони не ночують в ліцеї, тому що поки що умов для їх проживання немає. 14-річна Софія із братом Ярославом – двійнята. Навчаються в одному класі та мріють стати професійними військовими. Мій брат давно хотів сюди поступити, а так як ми дізналися, що цього року набирають дівчат, то однозначно ми вирішили разом йти. Я задумуюсь над тим, щоб стати військовим медиком. Це доволі така серйозна професія, але важливо. У Аріни рідні служать у лавах Збройних сил України. Свій вибір щодо майбутньої професії дівчина робила свідомо. За 2 тижні звикла і до режиму, і до колективу. Колектив мені подобається, одногрупники всі веселі, дружелюбні, всі дуже емоційні. Ліцеїсти вдосконалюють військову та фізичну підготовку і демонструють найкращі результати на всеукраїнських змаганнях. Владислав – чемпіон України в категорії підтягування. Це були змагання з багатоборства. В категорії підтягування я взяв перше місце, але перше місце ми розділили ще з одним хлопцем. То ми зробили по 26 разів, ми розділили з ним перше місце. У дівчат нормативи інші. Замість підтягування – відтискання. До нас йдуть дівчата, ті, хто себе бачать в подальшому, як то кажуть, чи в силових структурах, чи військовими. Тобто в них теж мотивація дуже висока. Юнаки-ліцеїсти підтримують бажання дівчат навчатися і стати військовими. Вони більше нас стали стимулювати то за рахунок те, що якщо були хлопці з хлопцями, це одне, а тут вже дівчата треба більше показати себе, щоб сподобатися. Вже така в перший раз практика. І мені здається, це дуже хороше нововведення. Тут навчаються ліцеїсти з усіх куточків України. 16-річний Єгор родом із Краматорська. На початку війни приїхав з дідусем та бабусею на Хмельниччину. Після закінчення 8 класу вступив до ліцею. Разом із Артемом вони навчаються у випускному класі. Поступити в Одесу військове. Піти на спеціальне управління Збройними силами України, спеціальних сил операцій. Гадаю, туди піду. От, і після цього вже, як його закінчити, стати офіцером Збройних сил України. Планую стати військовим викладачем, можливо, якимось командиром роти або замісником командира роти. Днями у ліцеї стартує новий освітній проект «Школа командних видів спорту». Ми залучаємо професійних тренерів до проведення командних видів спорту з ліцеїстами для їхньої подальшої підготовки в спортивних змаганнях, коли вони будуть навчатися. Сотні випускників військового ліцею і 9 вчителів та вихователів наразі виборюють перемогу над ворогом у лавах Збройних сил України. На жаль, 2 викладачів та 26 випускників загинули під час виконання бойових завдань. З вірою у перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Єдині новини.